На календарі понеділок, 15 квітня. Інформаційний випуск новин традиційно у цій порі готовий до вашої уваги. Упродовж випуску мої колеги розкажуть про наступні події. Дебати кандидатів у президенти. Нестандартний формат. Служба карного розшуку в Україні. Відзначили столітній ювілей. Виграли конкурс «Екскурсія в столицю для закарпатських школярів». Sakura Wine – традиційний фестиваль. У Дніпрі в лікарні імені Мечникова помер 20-річний парамедик Микола Волков з позивним «Смурфик». Раніше хлопець отримав кульове поранення в голову на Донбасі. Про це повідомила командир батальйону госпітальєри Яна Зінкевич у Фейсбуці. На жаль, наш хоробрий «Смурфик» щойно помер. Він відчайдушно боровся за життя останні дні. За нього переживали та молились тисячі людей. Дякую усім за вашу небайдужість та підтримку «Смурфіка», написала вона. Микола Волков – друг. «Смурфик» – молодий 20-річний юнак з міста Маріуполь, який із молодого віку був небайдужим до нашої України та її долі. В червні 2018-го він пройшов наш навчальний центр і з 1 липня поїхав на свою першу ротацію у складі нашого батальйону. З осені 2018 року він був закріплений до 8-го батальйону УДА «Арата». І щоденно ніс тяжку ношу добровольця-парамедика. Він не мав медичної освіти, але за покликом душі став парамедиком і рятував життя, розповіла Зінкевич про загиблого. Дебати чи не дебати? Перший раунд зустрічі кандидатів у президенти на Олімпійському відбувся. Щоправда, в дещо нестандартному форматі. На розмову Петра Порошенка і Володимира Зеленського чекали понад 200 журналістів із різних країн світу. Що ж із того вийшло? Дивіться у сюжеті. Близько 20 тисяч киян прийшли до столичного стадіону «Олімпійський» вимагати першого раунду дебатів між кандидатами в президенти. Проте Володимир Зеленський проігнорував запрошення Петра Порошенка зустрітись в останню неділю перед виборами. Подивитися на діалог потенційних очільників держави прийшли і понад 200 представників ЗМІ, як українських, так і закордонних. Втім, чинному президенту довелося дискутувати з порожньою трибуною. Я не хочу мірятися роликами. Я категоричний противник віртуальної кампанії. І для того, щоб народна творчість того чи іншого кандидата чи незалежних креативних агенцій поубавила свій пил, є єдиний інструмент – дебати. Прийди, розкажи, дай відповідь, і все закінчиться. Якщо ти ховаєшся, ну мені це як, не просто як президенту, як громадянину, ну не подобається. Бо президент має бути реальний, а не віртуальний. Президент має бути сильний, бо я хочу знати, як країна буде захищена. І я це, на жаль, побачити не можу. Петро Порошенко понад годину провів у спілкуванні з журналістами і вчергове закликав опонента не ховатися і прийти на дебати у будь-якому ефірі, якщо це не суперечить законній вимозі прийти на офіційну зустріч в студії Суспільного. Після цього запросив усіх, хто прийшов підтримати його, зробити спільне фото на стадіоні. Українці ж відповіли виконанням державного гімну у десятки тисяч голосів. Квітня – останній день для зміни місця голосування на виборах. Перед першим туром цим правом скористалося понад 300 тисяч людей, і часу у них було майже 3 місяці. Перед другим туром був усього тиждень. І увесь цей час біля відділів ведення державного реєстру шикувалися чималі черги. Пікове навантаження лягло на суботу. Лишень за цей день місце голосування змінили понад 44 тисячі людей. Далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску від 15 квітня. Політики звертаються до лідерів виборчих перегонів. Прокоментувала ситуацію і лідер Батьківщини Юлія Тимошенко. Зокрема, звернулася до Петра Порошенка та Володимира Зеленського. Далі – пряма мова. Мене важко запідозрити в тому, що я когось з них підтримую. Але те, що я побачила, мені здається, боляче ранить душу всім українцям. Тому що я побачила руйнацію статусу посади президента. Я побачила приниження української держави. І я думаю, так само, як і я, мільйони українців це бачити не хотіли. Я зараз хочу звернутися до Петра Олексійовича. Я знаю, що частина людей в Україні вірить в те, що ви зробили частину добрих справ
для нашої держави. І тому в цей тяжкий для вас час я просто раджу вам не ставати частиною чужого шоу, тримати президентську планку. І як би важко не було, захистити статус посади президента і статус держави. А також я хочу звернутися і до людини, яка, можливо, через декілька тижнів вже може стати президентом України, новим президентом України. Я хочу звернутися до Володимира Зеленського. Якщо ви мрієте обійняти цю посаду, бережіть гідність і честь цієї посади. Не треба навколо неї влаштовувати бої. І не треба, борючися за право стати президентом, нищити честь і гордість президентського статусу. Я думаю, всім нам, навіть при такій важкій і загостреній конкуренції, треба просто спробувати залишатися людьми. У зв'язку з проведенням другого туру чергових виборів президента України в усіх територіальних підрозділах ГУЕДМАС України у Закарпатській області напередодні та у день проведення виборів 20 та 21 квітня чергуватимуть працівники для видачі вже виготовлених паспортів громадянина України у формі ID-картки. Отже, закарпатці, які раніше звернулися до міграційної служби за оформленням електронного документа, зможуть отримати готовий паспорт громадянина України і реалізувати своє виборче право. Наступна новина у продовження теми. Держава не має права змінювати свою позицію щодо Приватбанку, бо це поставить під загрозу гроші понад 20 мільйонів українців і може спричинити глибоку кризу і погіршення стосунків з інвесторами. Про це заявив президент під час зустрічі з бізнесом і представниками Американської торговельної палати. Петро Порошенко підкреслив, вимогу екс-власника одного з найбільших банків країни про повернення 2 мільярдів доларів вважає серйозною загрозою і не допустить її втілення в життя. Я був шокований вимогою 2-мільярдної компенсації, 2 мільярда доларів за Приватбанк. Це питання вже на столі. Це те, що нас чекає. Так само, як і на столі питання позову до суду щодо визнання незаконної націоналізації, які намагаються вони дуже швидко провести до президентських виборів, щоб потім сказати, що це відбулося без їх участі. В Іршаві відбулася чергова сесія міськради. На засіданні склалося бурхливе обговорення ситуації довкола земельної ділянки у селі Лоза. За процесом спостерігала наша Олена Добра. Майже вся чергова сесія Іршавської міськради проходила в спокійному режимі. Як водиться, озвучувалися питання порядку денного і голосувалися. Останній пункт плану сесії щодо 8 гектарів землі в селі Лоза викликав справжній резонанс. Коля, ми нікуди не ліземе. Є фірма прокладка, то от є вони. Це все офшор, грубо говоря. Я тепер ми в середу вернулися з Києва. Я знаю, що вони роблять, чим вони займаються, і хто тут за цим стоїть. А ви сидіть та голосуйте. А далі через півроку, коли вони це все зроблять так, як їм треба, а ви будете сидіти, голову будете пускати. Мова йде про виділення 8 гектарів землі в селі Лоза під будівництво сонячних батарей товариству «Іршава Енерджі». За словами депутата Іршавської міськради Юрія Примича, представник фірми ні на одне з питань, які були поставлені, не надав чіткої відповіді, через що виникли певні підозри. У нас склалась така думка, що ця фірма є як фірма-прокладка, вибачте за слово, яка зараз оформляє ці всі документи, а потім ці всі документи продає іншим інвесторам. В свою чергу голова ОТГ Степан Бобик пояснив, що фактично це питання про інвестиції, адже зараз відповідальність за заробляння і витрачання коштів лежить на громаді. Село Лоза є її слабкою ланкою, і тому необхідно щось робити, аби збільшувати кількість робочих місць, сказав голова ради. Підійшов інвестор і сказав, от роз'яснив нам по сонячним електростанціям. Ми погодилися, дуже багато ми консультувалися в різних інстанціях, питали, яким чином, які ризики несе. Ми вдячні нашим депутатам, допустимо, що десь підказують нам, і ми ці ризики стараємося усунути. Ми врахуємо пропозицію опонентів зараз. І, я думаю, зробимо страховочні всі якісь питання, внесемо так, щоб ми могли до другого туру, до затвердження, тому що ми даємо дозвіл зараз тільки на розробку.
Так, Михайло Олександрович? На затвердження буде йти на одній із сесій після того, як то. Якщо без виконання цих вимог, ми затверджувати проект не будемо. Після досить жвавої дискусії в проєкт рішення про надання дозволу внесли додаткові два пункти. Перше – відвідування діючої електростанції до затвердження технічної документації. Так? Це перше. І друге, що я говорив там? Власник. І щоб виступив тут, і представник, щоб виступив. Це або з довірністю. Або з довірністю, так як казав Юрій Тарасович. Ставлю на голосування із змінами, які запропоновані до даного. Прошу проголосувати, хто за. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. За рішення прийнято. Прошу, хто проти? Немає. Хто утримався? Будь ласка, Чіпович, Кубович, Васько не голосував. От сьогодні надали цей дозвіл на 8 гектарів землі. От ми попросили людину, представника, щоб він нам надав, де вони працювали, де вони вже використовують ці сонячні батареї, на що він нам не дав відповідь. Ми попросили його дати нам договір на закупівлю цих сонячних батарей, на що він нам не дав відповідь. Я його запитав прямо на сесії, ви для чого робите ці документи, для того, аби їх продати, на що він повів «да». Наслідки можуть бути прості в тому, що наша ОТГ втратить 8 гектарів землі. А через певний період часу, якщо прийде реальний інвестор, який зробить не 15 робочих місць про те, що вони нам говорять, а 1000 робочих, у нас просто не буде землі для інвестора. Як далі будуть розгортатися події, стане відомо невдовзі. На черзі подальше обговорення. В Закарпатській області 14 квітня проведено санкціоновані обшуки, за результатами яких припинено незаконну діяльність 10 гральних закладів, які функціонували всупереч закону України про заборону грального бізнесу в Україні. Обшуки проведено на території міста Ужгорода, міста Чоп, Ужгородського району, міста Виноградів, Виноградівського та Тячівського районів. Правоохоронцями виявлено та вилучено 125 одиниць комп'ютерної техніки, 4 столи, рулетки для здійснення гри на грошові кошти в сумі 128 тисяч гривень. Крім того, вилучено транспортний засіб Volkswagen Passat та транспортний засіб Toyota Cruiser, в якому виявлено та вилучено гранату РГД-5 із запалом до неї та рукописні документи, які були пошкоджені фігурантом справи. Зазначені слідчі дії проведено в рамках кримінального провадження за частиною 1 статті 203.2 Кримінального кодексу України по факту надання незаконних послуг у сфері грального бізнесу. Наразі проводяться необхідні слідчі дії з метою встановлення свідків, очевидців та осіб, причетних до організації грального бізнесу. Вирішується питання щодо накладання арешту та скерування вилученого обладнання для проведення судової експертизи. Співробітники управління прикордонної поліції Угорщини затримали 7 іноземців на околицях села Журк 11 квітня 21.30. Троє чоловіків і три жінки з Афганістану не змогли довести законних підстав свого перебування на території Угорщини, адже не мали відповідних документів. Натомість єдиного українського громадянина, який перебував у складі групи, підозрюють у скоєнні злочину контрабанди та торгівлі людьми. 13 квітня затриманих афганців було передано представникам прикордонної служби України, а проти громадянина України було порушено кримінальну справу. Його звинувачують у вчиненні серйозного злочину, і тепер Закарпаттю загрожує тюремне ув'язнення. Учора вранці у пункті пропуску Тиса прикордонники виявили транспортний засіб іноземної реєстрації, що перебуває у міжнародному розшуку як викрадений. У ході перевірки документів на легковий автомобіль Ford Mondeo, яким на в'їзд в Україну прямував 39-річний угорець, транспортний засіб було перевірено за базами даних Інтерполу. Система зафіксувала спрацювання на легковик, відтак охоронці кордону проінформували представників Укрбюро Інтерполу і Національної поліції. На запит прикордонників у робочому апараті Укрбюро Інтерполу підтвердили, що автомобіль викрили рік тому на території Німеччини. Після завершення відповідних процесуальних заходів автомобіль 2002 року випуску та документи на нього передано співробітникам Національної поліції, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. О 2 годині 30 хвилин ночі на ділянці відділення прикордонної служби Великий Бичків виявили групу осіб, які несли в бік кордону обгорнуті поліетилен-пакунки. На законні вимоги та попереджувальні постріли прикордонників особи не відреагували, натомість покинули свої ноші та вдались до втечі. Для втілення своїх протиправних намірів зловмисники обрали ділянку кордону, яка проходить річкою Тиса. Всього контрабандисти намагалися переправити до сусідньої Румунії 50 ящиків сигарет без акцизних марок. Наразі тютюнові вироби доставлено до прикордонного підрозділу.
підрозділу. Крім того, про виявлення ознак кримінального правопорушення, передбаченого статтею 204 Кримінального кодексу України, незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів, направлено повідомлення до головного управління ДФС в Закарпатській області, повідомили у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. Свій столітній ювілей 15 квітня відзначає служба карного розшуку в Україні. Своє професійне свято відзначають люди, які надають відсіч злочинцям, а їх головна зброя – це розум, а ризик є частиною життя. Урочистості з нагоди свята відбулися у Мукачівському відділку поліції. Як ветеранів, так і нинішніх працівників нагородили відзнаками та грамотами. В карному розшуку Іван Русин відпрацював понад чверть століття. За своє життя розкрив не один десяток злочинів. Добре пам'ятає, як затримував злочинця вперше в житті, коли лише прийшов на службу. Прийшов молодим лейтенантом, і у Мукачеві було скоєно ряд злочинів. Тепер називається маньяк, а туди насильник. Насильник. І десь около 10 таких злочинів було, і не могли розкрити ніяк. Якщо я даю согласие, будуть передягати мене на одну з квартир у женську форму і будуть пускати як приманку маньякові, щоб вийти на того маньяка. Ну так і було, на одну з квартир мене гримірували, то була осінь, та легко було передягати балонівий плащ, брюки, берет. На четверту ніч він напав на мене. Ну я молодий самбіста, бо ми випускали з школи бойове самбо. Я ухилився, він промахнувся, впав. Як увидів, що я мужчина, та його шокувало, він речому одняло. Дивилися за мною, де я ходжу, і прибігли, ми його спіймали, він дістав за то 15 років. От такий був перший мій випадок розкриття злочинів. Сьогодні карному розшуку 100 років. Нині цю службу називають кримінальна поліція, та функції її працівників не змінились. Вони займаються затриманням та розшуком злочинців, пошуком зниклих безвісті громадян. У цих людей ненормований графік роботи. Кожен день на службі пов'язаний з ризиком для життя. З нагоди ювілею у Мукачівському відділку поліції привітали як ветеранів, так і нинішніх працівників. У карному розшуку працюють люди по-справжньому віддані своїй справі. Ваша оперативна служба постійно пов'язана з ризиком і самовідданістю. Спасибі вам за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків. То зараз наші поліцейські, окрім боротьби зі злочинністю, несуть самовіддану службу у зоні проведення операції об'єднаних сил, яка проходить на території Донецької та Луганської областей. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто загинув на сході. Як колишніх працівників карного розшуку, так і нинішні нагородили відзнаками та грамотами. Правоохоронці ж у свою чергу пообіцяли завжди залишатись відданими присязі та своєму народу. Триває ремонт дороги між Перечинським і Великоберезнянським районами. Підрядник почав прокладати асфальтне покриття на автодорозі обласного значення Великий Березний, Чорноголова, Добриничі між Великоберезнянським і Перечинським районами. Всередині березня важка техніка вичистила кювети, а зараз дорогу вкривають суцільним асфальтом. Тендер на середній поточний ремонт дороги був проведений ще минулого року, тому роботи почали одразу, як тільки дозволили погодні умови. Джерело фінансування – дорожній фонд. Нагадаємо, що дорогу Великий Березний, Чорноголова, Добриничі здали в експлуатацію у 1960 році. З тих пір дорожнє покриття суцільним асфальтом не відновлювали жодного разу, тільки періодично латали ями. В Іршавському районі почали ремонт дороги обласного значення Іршава-Ільниця, Білки, Великий Раковець, Вільхівка. Тендерні процедури на поточний середній ремонт були проведені ще минулого року. Зараз підрядна організація прокладає суцільний асфальт через село Осій. Джерело фінансування – дорожній фонд і кошти обласного бюджету. Дорога Іршава-Ільниця, Білки, Великий Раковець, Вільхівка вважалася другорядною, тому тривалий час її не ремонтували належним чином, тільки періодично латали ями. Взяли участь у конкурсі, розказали, якою бачать Україну в майбутньому, та виграли незабутню екскурсію в Київ. Днями 20 школярів із Закарпаття повернулися з цікавої поїздки, в рамках якої на власні очі побачили, де в Україні депутати приймають найважливіші рішення. Крім зустрічі із нардепом у стінах Верховної Ради, учні побачили і всі принади столиці. І вже готові поділитися враженнями. У руках валіза, на обличчі усмішка. Вишикувалися на вокзалі, проходять реєстрацію і просто щасливі, адже ужгородські школярі їдуть підкоряти столицю. Ця поїздка буде класна, будуть хороші емоції, і я дізнаюсь чогось нового. Аби поїхати до Києва, діти з різних шкіл області заповнили відповідні анкети. Розказали в них про те, якою бачать Україну у майбутньому, які б важливі рішення ухвалили, якби стали депутатами. Згодом у рамках конкурсу організатори відібрали 20 найцікавіших анкет. Їхні автори отримали шанс на поїздку.
Дуже цікаво було читати бачення 10-11 класів учнів, тому що воно десь відрізняється від того, там, наприклад, що ми думаємо в 25, як ми бачимо. Тому відповіді були щирі, цікаві, і головне те, що вони думають про те, що змінювати і як змінювати. У програмі «Безліч екскурсій Києвом» та найбільше учні чекають візит до Верховної Ради України. Верховна Рада – це законодавчий орган нашої держави, як на мене, найголовніший, навіть парламентсько-президентська країна так називається. Планую поступати на юридичний факультет, і мені було б надзвичайно корисно побувати у Верховній Раді і побачити, як працює вся ця кухня. Школярі попрощалися з батьками, пообіцяли вести себе достойно. Провожджаючі також розраховують, що з поїздки діти привезуть не тільки сувеніри, а й нові знання. Ну, звичайно, це навіть була моя мрія в дитинстві, чесно кажучи, ну, але не все так, як хочеться. Зато я дуже задоволена і дуже вдячна Роберту Івановичу, що він сприяє розвитку наших дітей. Другою до Києва школярі не сумували. В поїзді гралися та знайомилися між собою. Зустрів подорожуючих у Києві народний депутат України Роберт Горват. Разом із ним учні відправилися у Верховну Раду. Побачили приміщення, в якому творять закони. Посиділи в депутатських кріслах та закидали народного обранця масою запитань. Вони розуміють дуже багато. Вони це ж діти, які добре вчаться в школі і інколи навіть не думаю, що вони можуть такі серйозні запитання задавати, які стосуються там, ну, життя держави. І я вірю, що саме ці діти будуть представляти Закарпаття в українському парламенті гідно, будуть писати і приймати законопроекти потрібні суспільству, економіці, будуть лобіювати інтереси Закарпаття. Роберт Горват розповідає, отримав купу задоволення від спілкування з молоддю, покладає на них чимало надії, самі школярі повернулися з чудовими емоціями. Впевнена, але в мене поїздка викликала тільки позитивні враження, починаючи з самого вагону, тому що там у нас був дуже хороший колектив, і ми всі швидко досить знайшли спільну мову. Коли ми приїхали у сам Київ, також ми багато чого побачили. Мені дуже сподобалось, було дуже цікаво побувати у Верховній Раді, побачити там все. Нам це дуже сподобалось, особливо спілкування із Робертом Івановичем. Ми дуже вдячні за це. Так. Це просто враження на всі життя. Да. Задоволені учні кажуть, щасливі. Однак сподіваються на подібні заходи і згодом. Роберт Горват же обіцяє вже найближчим часом зібрати школярів знову. Ми ще організуємо там прибирання, домовилися з дітьми, з Бограчем, так, на цілий день. Тому що відповісти там за декілька годин на всі запитання дітей просто неможливо. Після тривалої реконструкції в Ужгороді урочисто відкрили стадіон «Авангард». Тут з'явилися оновлені ями для стрибунів та легкоатлетичні доріжки, встелені поліуретановим покриттям. На стадіоні вже відбулися перші змагання. Та от як оцінили роботу на 17 мільйонів закарпатські спортсмени – дивіться. Урочисто під звуки оркестру крокують спортсмени-атлети стадіоном «Авангард». Ідуть і тішаться, адже відкритий чемпіонат області серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл вперше пройде на оновленому стадіоні. 14 команд сьогодні прибули з міст і районів Закарпатської області та команда міста Львова. Відкриття провели і на нових бігових доріжках. Сьогодні така проба в нас, а вже 9-10 травня традиційний міжнародний 58-й вже турнір Кубок Дружби. Доріжка чудова. Зараз узнаємо, вже знаю, бо бігли першим видом 400 з бар'єрами хлопці зі Львова. Сказали, що дорожка для них дуже чудова. Легкоатлетичні доріжки та сектори встелені поліуретановим покриттям швейцарської фірми, яка виготовляє покриття найвищого рівня для професійних бігових доріжок. На такому покритті змагаються європейці. Зацінили новеньку доріжку і закарпатські бігуни. М'яка, ну дуже м'яка, удобно. Хороша доріжка, мені подобалась. Гарна, найгарна, чим була в прошлий раз. І яма дуже гарна, пісок в ній гарний. Довгий час стадіон перебував у не найкращому стані. Доріжка ще з 90-х вкрилася ямами, зносилася. Ветерани спорту кажуть, сумом спостерігали, як зникає спортивне майбутнє області. Нині впевнені, атлетика на Закарпатті відродиться. Тепер сюди приїдуть багато наших легкоатлетів. Це Україна, це подарок не тільки Закарпаттю, а всій Україні. Я сюди 2 роки взагалі не приходила, а як прийшла, то заплакала, сіла на трибуни. Але
це вже спогади ветеранів. Хай тепер молоді бігають. Наша задача зараз їх підтримати, показати їм приклад. Стадіон привели в порядок. Да. Дуже гарний. В Чернівцях, увы, такого нема. Я думаю, що приїдуть наша команда на дружбу і будуть гарні результати показувати. Загальна кошторисна вартість об'єкту становить понад 17,5 мільйонів гривень. Із них кошти Державного фонду регіонального розвитку та 1 мільйон 700 тисяч із бюджету Ужгорода. Відновлено легкоатлетичні доріжки покриття, повністю їхня заміна, проведений дренаж, а також закуплялися відповідний спортивний інвентар для проведення змагань міжнародного рівня. Решта йде реконструкція і капітальний ремонт цілої площини, цілого стадіону. А тут велика кількість об'єктів, яка є не тільки для занять легкою атлетикою, а й футболом, волейболом і тенісних кортів. Як годиться, змагання на новій доріжці розпочалися після виносу олімпійського вогню. Варто додати, вже в травні на «Авангарді» проведуть найстаріші спортивні міжнародні змагання на теренах України – 58-й Кубок Дружби. А у жовтні на базі стадіону пройде чемпіонат України з легкоатлетичного кросу, де відбуватиметься відбір на чемпіонат Європи. Футбол Закарпаття розпочав свій марафон цими вихідними. Так, 13 та 14 квітня стартували чемпіонат і перший з Закарпатської області із футболу серед аматорських команд. У недільному матчі зустрілися команди зі значними футбольними традиціями із одного району. Таким чином ФК Вишково приймали ФК Хуст. І гравці відіграли перший тур чемпіонату серед юнаків першої ліги Східної зони. З яким результатом, знає моя колега. У неділю 14 квітня Хущина відкрила футбольний сезон. Зокрема, на стадіоні Вишкова й панувало це справжнє спортивне свято. Сьогодні Вишкові свято, сьогодні відкриття футбольного сезону, сьогодні початок ігор. Непогано виступила наша команда у минулому чемпіонаті. Надіємося, що не гірші будуть результати і в цьому сезоні. Радує те, що команди у хорошій спортивній формі. Радує те, що сьогодні гарна погода. Таким чином, господарі ФК Вишково приймали у себе гостей ФК Хуст і гравці відіграли першу гру нового сезону. Відтак перший тур обласного чемпіонату першої ліги Східної зони стартував. А перед початком матчу традиційно відбулося урочисте його відкриття із позивним гімну та підняттям прапору. Без подарунків на відкритті також не обійшлося. Народний депутат України Валерій Лунченко та депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький вручили усім чотирьом футбольним командам Хущини сертифікати. Сьогодні радий взяти участь у своєрідному дербі між двома футбольними клубами з Хущини, які беруть участь у першості області. І дуже приємно, що в цьому році чотири футбольних клуби, які представляють Хущину, а це саме футбольний клуб Хуст, футбольний клуб Вишково, футбольний клуб Рокосово та футбольний клуб Іза, беруть участь у першості області. Я дуже радий з того, що футбол на Хущині надалі живе. З свого боку, всілякими можливими можливостями допомагаємо розвитку футболу на Хущині. Цього сьогодні ми вручили сертифікати на носу коштів для того, щоб підтримувати ці футбольні клуби. Я хочу подякувати президентам, директорам футбольних клубів, які знаходять можливості, ресурси для того, щоб футбол у нас існував. Щедрий подарунок дозволить придбати командам футбольну екіпіровку, необхідні аксесуари та інвентар. Така підтримка задля розвитку спорту і футболу, зокрема, зараз просто необхідна, переконаний народний депутат. В цьому році футбольний клуб «Хуст» переживав дуже складні часи, і фактично команда була на межі розформування, на межі закінчення своєї, скажімо так, футбольно-спортивного життя. Але ми бачимо, що знайшлись можливості, і добрі люди, які доклали зусилля, на саме міський голова Володимир Павлович Кащук, який безпосередньо брав участь у тому, що футбольний клуб зберіг своє існування. Такий зберіг клуб, який сьогодні, ми бачимо, вже відкрив цей футбольний матч саме в першості області. Власне, хуська команда у вже новому складі з новою назвою клубу отримала друге дихання. І це, по суті, її перший футбольний сезон. А для вишківських футболістів він став четвертим. Так, мала команда у нас, смесь, як кажеться, досвіда і молодежі. Нова повністю команда, нові у нас спонсори і нові перспективи, які треба хлопців якось підбадьорити, не лише фінансово, і морально. Ну, екіпіровані хлопці всі, важко щось сказати. На початку сезону це перша гра, будемо працювати. Це календарні зустрічі, значить, це 11 команд є в нашій зоні, які змагаються кожну неділю у два круга. Тобто буде по 10
11 ігор, по 22 ігор буде за цілий сезон. Так, своєрідне дербі спостерігалося на полі, адже на ньому зустрілися команди з одного району. Загалом обидві команди зіграли без попереджень та вилучень. Хоч гра була запеклою, перший тайм не визначив переможця. Цікава гра, досить напружена, хочу сказати. Всі відчувають цю напругу, цю відповідальність. Да? І надіюся, другий тайм складеться трошки краще і в нашу користь. Другий тайм був куди цікавішим. На початку та у кінці другого тайму хустяни забили такі бажані голи у ворота вишківчан. Таким чином матч завершився з рахунком 2-0. За результатами відбіркового етапу третього туру конкурсу, троє педагогів від Закарпаття продовжували змагатися у фінальному етапі. Найуспішніше виступила Оксана Якуб, учителька французької мови Сокирницької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів із поглибленим вивченням французької мови Хустської районної ради Закарпатської області у номінації «Французька мова», ставши лауреатом друге місце конкурсу. Дипломантами конкурсу стали у номінації «Основи здоров'я» Аліна Оприш, учителька основ здоров'я Мукачівського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа перших-третіх ступенів дошкільний навчальний заклад номер 11 Мукачівської міської ради Закарпатської області та у номінації «Вчитель інклюзивного класу» Марина Цимболенець, учителька початкових класів Ужгородської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 20 ліцею «Лідер» Ужгородської міської ради Закарпатської області, повідомили в Закарпатському інституті післядипломної педагогічної освіти. Ужгород рожевий, сакуровий, а значить настала пора приймати туристів. Та які сакури без закарпатського вина? З нагоди цвітіння японської вишні у місті відбувся і традиційний фестиваль «Сакура Вайн». Сухе, солодке, червоне, біле та рожеве. Вина на фестивалі «Сакура Вайн», як завжди, на всі смаки. І не тільки з виноградом. Божина, смородина і таким чином надається такий вкусовий смак на любителя. Чорний принц, він теж завоював популярність, тому що у нього вкусові якості, він полусолодкий, відповідно, там є декілька сортів вина, він і купажний йде. Винороби розповідають про особливості напою, хизуються новими рецептами. Чуваєте той пряні нотки? Нотки білосухи, так? Воно сухе. Але все-таки своєму ароматі, смаковим якості, воно вже більш ніжніше буде. А туристи смакують, діляться враженнями. Дуже свіже. Ми перед цим попробували з грейпфруктом, то просто був смак цього фрукта. Але з виноградом. Це на порівняння було трошки свіжіше. Я взагалі люблю сухі вина. Дуже смачно, дуже багатий аромат. Сподобалось мені. У совиному гнізді цьогоріч яблуко ніде впасти. Покуштувати хмільного закарпатського приїхали туристи звідусіль. Роджер із Шотландії впевнено заявляє, вино в Україні нічим не гірше за французьке. Я люблю сухе вино, зазвичай вдома купую чилійські або французькі вина. І для мене це вино, яке я скуштував тут, нічим не гірше від звичних мені вин. Я маю друзів в Ужгороді, щороку сюди приїжджаю. Тут чудово, дуже гарно, приємні люди. Навіть погода радує. На фестивалі зібралося з півсотні виноробів, однак приїхали не тільки з Закарпаття, а й з усієї України. Закарпатці хизуються духмяними сортами з гір, а от винороби з Миколаєва переконують, виноград найкращий біля моря. Чим плюс нас, ми працюємо на собственному винограді, у нас порядка 2000 гектарів виноградників, собственних виноградників. Вони знаходяться возле Чорного моря, Тирігульського лиману, в такій от балці. Там очень многие такие сквозняки, ветра гуляют. Все самое лучшее, что есть у нас, мы приехали к вам в Закарпатье. Самі ж туристи зазначають, вибір є. Радує і організація фестивалю. Дуже цікаво, дуже круто, що приїхало із багатьох регіонів України. Щоб бачила Артемівськ, от із Коблєва приїхали. Це дуже-дуже круто. На цьогорічному фестивалі вже не знайдеш вина в пластикових пляшках. Винороби підготували спеціальні брендові пляшки. Виноробство в Україні було там до законів і після законів. Зараз ці винороби там на етапі дістають ліцензії на виноробство, садяться виноградники. І я думаю, що скоро, коли винороби будуть продавати в наших магазинах вино, виникне дуже здорова конкуренція, і вино наше буде сміло і впевнено конкурувати з чилійськими, італійськими, французькими. Вино дуже якісне.
Однак, яке вино без сиру? Майже 20 видів закуски привіз з собою сировар Олексій Сперечина. Пармезан, сир з горіхами, перцем та навіть голубий сир. Я взагалі дуже полюбляю експериментувати з кольорами. Для того, щоб досягнути цього синього кольору, я використовую синій тайський чай, який має назву анчан. Це така висушена синя квітка, яка, до речі, схожа на волошку. Зелений, до речі, ми використовуємо. Використовуємо зелений чай, але не звичайний зелений чай, який ми звикли вживати в їжу, а зелений молочний чай, який дає насичений зелений колір уже під час заварювання. Цей наш сир звичайний фасуємо в баночку, заливаємо олією, додаємо сушений томат, сушену папріку, сушену аджику. Варто зазначити, Сакура Вайн цьогоріч відбувся в Ужгороді вже втретє. 200 учасників – саме таку кількість зібрав нічний забіг, який пройшов в Ужгороді у рамках традиційного фестивалю «Сакура Фест». На площі Театральній після реєстрації провели розминку, відбувся показовий виступ із джампінгу. Перед забігом нагородили кращу спортсменку Ужгородської ДЮСШ номер 1, бронзову призерку 52-х міжнародних дитячих ігор у Єрусалимі Анастасію Голич, командний залік із фехтування. Всі учасники пробігли за маршрутом: площа Театральна, вулиця Корзу, набережна Незалежності, міст Масарика, Київська набережна та площа Театральна. Переможцям вручили кубки і солодкі презенти, подарункові сертифікати на відвідування фітнес-центру. Найстаршому учаснику забігу Василю Шароді – 59 років. Наймолодшому Назару Марцинишиному – 1 рік. Вихідними у Мукачеві втретє урочисто відкрито Всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва аматорських дитячих та молодіжних колективів «Імпреза над Латорицею». Яскравою ходою учасники фестивалю, а це дитячі та молодіжні колективи з Києва, Львова, Дніпра, Одеси, Харкова, Херсона, Білгород-Дністровського, Новомосковська, Краматорська, Вишгорода, Сум та Ужгороду, Виноградова і Мукачева прийшли до Мукачевського драматичного театру, де розпочалася урочиста частина святкового дійства. З цього року започатковано нову традицію. В останній день фестивалю всі учасники висаджуватимуть клумбу натхнення, яка милуватиме цвітіння мукачевців та гостей міста. Нагадаємо, що театральна весна в Мукачеві стартувала 12 квітня. Протягом 5 днів сцена Мукачевського драматичного театру стане ареною творчих змагань 25 кращих дитячих і молодіжних театральних колективів України, які представлять власні найкращі театральні постановки. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск понеділка, а вже завтра ви дізнаєтеся про таке. Ляльки-мотанки – персональна виставка. Ремонтують дороги. Робота триває. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вечора. Бувайте!